Ми зараз знаходимося на форумі Smart City. А я, як міський голова, будемо завжди підтримувати, розуміючи те, що без цього ми не будемо рухатись вперед. Сім, ми будемо рухатись вперед. Тому, коли ми започаткували тільки Київ Smart City, про це ще навіть ніхто не знав. То зараз, якщо ви запитаєте, то всі знають, що таке Smart City. Я дуже задоволений, скажімо так, тією динамікою, яку ми зараз набрали. Mainly art and culture, design, media, and innovation.